Представники Асоціації міст України презентували у Чернівцях інновації, які стосуються реформування у сфері оренди комунального та державного майна. Відповідні законодавчі акти вже у стані розробки. Тому на які зміни доведеться очікувати, дізнаєтесь в сюжеті. Закон про оренду державного та комунального майна повинен повністю діджиталізувати цю сферу, адже тепер всі процеси будуть відбуватись через платформу «Прозоро», що дозволить майже повністю виключити всі корупційні ризики. Саме це обговорювали спеціалісти під час зустрічі представників Асоціації міст України з чернівецькими чиновниками. Сьогодні ця тема дуже актуальна в зв'язку з тим, що Верховна Рада прийняла новий закон по оренді державного комунального майна, який вступає в дію з 1 лютого. Розробляється підзаконний акт, порядок передачі. Сьогодні керівники хочуть прийняти в цьому участь, і Асоціація міст їм залюбки надає таку можливість поспілкуватися з органами влади і прийняти участь в розробці саме таких документів. Найближчим часом будуть проводитись роботи над тим, щоб повністю перевести всю відповідну документацію на рахунок комунальної та державної власності у інтерактивний простір, а саме на платформу державних закупівель «Прозоро». Інформація була закрита, можна було отримати її тільки під час підписки на відомості Фонду державного майна. Те ж саме в комунальній власності. Немає акумульованої інформації, скільки є комунального майна, яке майно здається, яке майно може отримати в майбутньому якась особа, фізична особа, підприємець або вже більш середній бізнес. Наша зараз ціль, мета, щоб акумулювати цю всю інформацію. Також будуть перевірятись поточні договори оренди, які, можливо, були укладені із порушеннями, говорить Леонід Антоненко, радник голови Фонду державного майна. Процедура передбачається, що такі договори припиняються, їх практика, їх автоматичного продовження на новий термін. Замість цього такі договори виставлятимуться на аукціон, а той орендар, який використовував це майно десятки років тому, він набуває переважного права його забрати за тією самою ціною, яка буде запропонована будь-яким іншим потенційним орендарем. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».